У очікуванні зустрічі з волонтером Сергієм Притулою активні ужгородці готують питання. Серед них багато молоді. Цікаво взагалі інша сторона, от мегазборів, за ними всі слідкуємо, всі донатимо, тому відповідно хотілося б почути про певні виклики, труднощі і так далі. Ми збирали 50 тисяч, допомагали ЗСУ та хочемо ще більше збирати та допомагати нашим воїнам України, більше заробляти, може. І бажаємо, щоб ми поскоріше виграли, щоб ми якось були причасні до того, що ми боремося. Хотів би запитати, чи є в Сергія Притули взагалі вихідні в фонді, який в нього графік роботи, і коли в нього є вихідні, як він взагалі їх використовує, і як він відпочиває від цього всього, як розгружається. Буду зараз слухати по ситуації, вже буду дивитися і щось питатися. Сергій Притула розказав про основні напрями і проєкти фонду, а також доповів про результати роботи мовою цифр. Говорити про те, що не переможні, коли об'єднані. Про необхідність там подальшої суттєвої підтримки Сил оборони України. Тому що, на жаль, ми бачимо, що є, це не назвеш певна апатія, але при приблизно однаковій кількості транзакцій, що люди хочуть допомогти, ми бачимо певне скорочення середнього розміру донату. І тому ми приїжджаємо з публічним звітом по діяльності фонду, таким чином намагаючись тримати там нашу аудиторію в тонусі, щоб вони бачили, яка робота робиться, і говорити про те, що немає маленьких донатів, є різні можливості. Це перше. Друге, ми налагоджуємо комунікацію, співпрацю з регіональними бізнес-структурами. Також йшлося про фінансування фонду, команду, а також невідому сторону роботи, як організувати мегазбори. Крім того, говорили про потреби військових і цивільних під час війни і про те, як вдається їх закривати. Сергій Притула переконаний, важливо говорити з молоддю офлайн. Відкараскуватися від російського інформаційного простору, не слухати російську музику, не дивитися російський контент і тому подібне. І там був один студент, який, вочевидь, десь передивився, певно, чи наслухався якогось шарія, в якого було 100 мільйон запитань, чому, як, що, де той супутник, чому ви збирали на Байрактари, а купили супутник. І там було феноменальне запитання, чому ви в людей не запитали, на що витратити гроші після того, як Байкар компанія нам подарувала Байрактари. І це насправді така квінтесенція певної відсутності критичного мислення, тому що сутність волонтерства і волонтерів полягає в тому, що ми виконуємо запити військових. Після звіту жива дискусія. Присутні на зустрічі мали можливість поставити питання. Що робити з тими випадками, коли в якихось територіальних громадах з місцевих бюджетів кошти нераціонально використовуються на умовну бруківку там і так далі, але зараз вже там керівництвом держави питання наче як вирішене в сенсі того, що ПДФО військових буде забиратися на центральний рівень і буде скеровуватися на боєприпаси, на дрони, на БПЛА. Є питання, які людей турбують, тому що дуже багато різноманітної інформації про те, що ми десь відстаємо чи не відстаємо від росіян у виробництві тих чи інших там безпілотників. Волонтер мандрує Україною з публічними звітами і посилом об'єднуватися заради перемоги.